Аби вберегти Херсон від обстрілів, сили оборони намагаються відтіснити росіян від Дніпра на лівому березі. За даними Генштабу, підрозділи морської піхоти утримують позиції на лівобережжі регіону. Там відбили 12 атак противника, і нині наші захисники закріплюються на позиціях. Детальніше про оперативну ситуацію на півдні ми поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталію, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Власне, давайте розпочнімо з оперативної ситуації на півдні. Вночі, от, зокрема, була атака ворожих дронів, на Одещині є влучання. Будь ласка, розкажіть докладніше, що відомо на цей момент? Так, зрозуміло, що ворог не припиняє своїх атак і в тому числі намагається поцілити не тільки по прифронтових регіонах, а і тиснути на регіони, які знаходяться більш в глибокому тилу. Зокрема, потерпала Одещина цієї ночі, хоча атака була спрямована фактично по всій території України, вона була досить масована. Те, що летіло з нашого напрямку, намагалося прямувати якраз максимальну кількість дистанції, можливо, тимчасово окупованою територією. Так, як тільки вони вийшли з покриття, вийшли в нашу зону покриття, скажімо так, на підконтрольну нам територію Херсонщини, одразу розпочалось ураження по повітряних цілях. Безпілотні літальні апарати ударного типу «Шахет» були знищені один на Херсонщині, один на Одещині і 6 на основному відрізку прямування над Миколаївщиною. На Одещині сталося влучання в енергетичний об'єкт. Одна людина цивільна отримала поранення, її ушпиталено, але поранення не важкі, стан постраждалого стабільний. Перед нашою розмовою був сюжет з Херсона у нас. Це місто, воно щодня під обстрілами. І в Генштабі напередодні заявили, що одна з цілей бойової роботи на лівому березі Дніпра – це якраз от убезпечити мирне населення, відтіснивши ворога від Дніпра. А як далеко треба відігнати росіян, щоб жителі Херсона от справді відчули цей ефект? Нагадаю, що ми вже досить довготривалий час намагаємось вибивати ворога з лівобережної території і говоримо про смугу щонайменше в 30 кілометрів. Сьогодні такої ширини смуги ми досягти ще не можемо, але продовжуємо бити по їх вогневих позиціях, ті, які вони розгорнули на заміну змитим позиціям. Нагадаю, після розливу Каховського водосховища за підривом Каховської ГЕС була суттєво змінена лінія оборони ворога на лівому березі. Мінно-вибухові загородження, які вони намастили на урізі води, були розмито і розкидано фактично на дуже велику територію до 15 кілометрів. І сьогодні вони продовжують підриватися ще на тих мінно-вибухових загородженнях, які стали і для них раптовим сюрпризом. Але ми продовжуємо відтісняти ворога, і вже є досягнення від 3 до 8 кілометрів на різних ділянках різної ширини ця смуга. І в деяких позиціях мінометні розрахунки ворога вже не можуть досягати до правого берега. Ми продовжуємо бойову роботу і за минулу добу можемо сказати про те, що знищено 46 окупантів в нашій зоні відповідальності, один танк, один зенітно-ракетний комплекс «Панцер-С», три гармати, радіостанція «Азарт» і 8 одиниць автобронетанкової техніки. Також ми продовжуємо нищити і запаси ворога, що стосується польових пунктів боєпостачання. Власне, про оперативну ситуацію на цих плацдармах, про які казали в Генштабі, ви щойно розказали. Тож, спитаю ще про одну заяву Генштабу. Там сказали, що росіяни змушені перекидати на лівобережжя Херсонщини сили з інших напрямків. Чи відомо, які, по-перше, саме це напрямки, і що це за сили, яка їхня чисельність, яка їхня якість? Тут треба розуміти, що маневр силами та засобами в нашій зоні відповідальності ми спостерігаємо фактично постійний. Це вже такі, знаєте, броуновське маневрування, коли вони не зовсім впорядкували розуміння навіть власне, хто куди їде і коли кого підсилює. Дійсно є розбрат між підрозділами, які на тому березі нам протидіють. Там є мішані підрозділи, де домішано і представників таких напрямків,
напрямків, як типу «Шторм Z», які не є кадровими військовими, а сформовані з колишніх ув'язнених. Є кадрові підрозділи, де контрактна служба превалює, і між ними постійно виникають сутички, тому що вирішується питання, кому бути штурмовим м'ясом, так званим. Вони дійсно змушені атакувати наші позиції, оскільки вже проголошено і їм зрозуміло також, що є просування наших сил і наша присутність на лівому березі. Отже, їм доводиться дуже ретельно підбирати команду для передової, а в цьому випадку якраз і відбуваються ось ці сутички. Внутрішній розбрат в ворожому війську нам на руку. А як на перебіг бойових дій впливають от такі фактори, як географія, як погода? Адже Херсонщина, ну, всім відомо, що це переважно степ, це відкрита місцевість, і зараз він, ймовірно, ще й перетворюється на непроїзну багнюку. Чи можна говорити, що така погода, наприклад, на руку якійсь зі сторін? Так, погода ускладнює бойову роботу, скажімо так. І ускладнення відбувається з одного і з іншого боку, тому що грозова погода трошки полегшила життя правого берега, оскільки менше стало бомбардувань там, де не могла бути задіяна тактична авіація ворога. Але ворог намагається атакувати і компенсувати це артилерійським способом. Там, де не досягають мінометні розрахунки, намагаються підтягувати реактивні системи залпового вогню. Тому і у нас, і у них роботи багато, і ми говоримо про те, що ускладнення погодними умовами треба просто використовувати правильно. З розрахунку, що правий берег вищий за лівий, нам таланить більше все ж таки, навіть в поганих погодних умовах. Пані Наталя, от ще окупанти там дуже скаржаться, що в них чомусь іде все погано на Кінбурзькій косі. Вони з неї тероризували Очаків, як відомо. Чи можна це вважати якимось передвісником такого чергового жесту доброї волі, як думаєте? Хотілося б вірити в гарні новини, але все ж таки нагадаю, що кожна хороша новина формується силами оборони. Ми продовжуємо вибивати ворога і там, але вони там не знаходяться постійно. Вони наїжджають туди, оскільки мають сполучення з самим півостровом через материкову частину тимчасово окупованої Херсонської області. І до тих пір, поки матимуть цей транспортний коридор, образно кажучи, вони і будуть час від часу, з'являючись там, намагатися обстрілювати цю частину Миколаївщини, яка протилежна на іншому березі Дніпробузького лиману. Зокрема, ворог робить це для того, щоб переключити увагу сил оборони певним чином якраз на цей напрямок, щоб трошки полегшило на інших. Але ми це усвідомлювали заздалегідь, і розподіл наших сил та ресурсів адекватний. Ми можемо дати відсіч і на цьому напрямку, і продовжувати бойові дії на інші. Ще про Крим хотів спитати. Там в окупантів практично щодня щось теж останнім часом тривожно. Постійно щось вибухає в різних частинах півострова. І при цьому росіяни традиційно кажуть, про 100% збитих ракет і дронів звітують. Чи відомо, що там все ж таки вибухає, по-перше, і наскільки значною для ворога є шкода від цього? Можу запевнити, що нам це точно відомо, але для загального публікування ще трошки зарано. Хай повибухає, а коли вже набухне повноцінно, тоді розповімо, як це було. Добре, тоді не розпитую більше про це. А чи є зменшення інтенсивності атак, от, наприклад, по портах Великої Одеси, як було раніше? Останнім часом ця інтенсивність трохи знизилася. Чи не є це от наслідком цих загадкових вибухів в Криму? Чи тут якісь інші причини? Інтенсивність регулюється багатьма факторами, в тому числі і погода впливає, і загальне глобальне таке рішення по переформатуванню підрозділів, по маневруванню силами та засобами – це теж досить суттєвий фактор, який впливає. Наразі у ворога є бажання зрозуміти, які перспективи. А з нашого боку є намагання зробити ці перспективи максимально туманними. І ось в цьому тумані ми знаємо, що робити. А вони хай губляться.
А як загалом щодо безпекової ситуації от в цій північно-західній частині Чорного моря? Як з мінуванням? Чи перешкоджають вони і далі там судноплавству? Як поводяться там росіяни? Намагання ворога є таке, щоб перешкодити роботі встановленого вже нами гуманітарного навігаційного коридору, яким прямують закордонні судна. Але сили оборони продовжують забезпечувати безпеку цього коридору, і судновласники світового масштабу нам довіряють. Те, що судна продовжують заходити і виходити в порти Одеської області, там, де зараз ми можемо забезпечити цю компоненту безпекову, це і є основним підтвердженням того, що функціонування коридору реальне. А намагання ворога пов'язані з використанням тактичної авіації. Пам'ятаємо, що вони час від часу здійснюють такі нальоти в цьому напрямку, скидаючи невідомі, очевидно, вибухові предмети, які потім заповнюють собою морську товщу і намагаються створити перешкоду функціонуванню цьому коридору. Але, знов-таки, не розкриваючи подробиць, можу зазначити, сили оборони компетентно виконують свою роботу і безпека коридору забезпечена. Ну і ще запитаю у вас щодо носіїв калібрів на бойовому чергуванні в Чорному морі. Чи є вони зараз, в якій кількості, наскільки велика небезпека від них? Наразі в Чорному морі ми спостерігаємо згорнуте корабельне угруповання ворога, всього дві одиниці в акваторії Чорного моря, які висвітлюють надводну обстановку. В Азовському морі на чергуванні нікого нема, а ракетоносії і великі десантні кораблі заведені по пунктах базування. Море знов підіграє нам, воно починає потроху штормити, і очевидно, що ракетоносії були заведені в пункти базування. Нагадаю, кілька днів тому ворог вивів фрегат на чергування, але дуже швидко згорнув цю акцію і знов завів його в базовий пункт. Пані Наталі, дуже дякую вам за, як завжди, інформативну розмову. Я нагадаю про оперативну ситуацію на Півдні. Ми поговорили з Наталією Гуменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу.